Також піклуються в Запоріжжі про військовий транспорт часів війни. Музей «Фаетон» поповнився новим експонатом. Тут відреставрували легендарний артилерійський тягач. Подробиці розповість наша технічна Ганна Аватян. До дня звільнення України від фашистських загарбників Запорізький музей техніки «Фаетон» поповнився новим військовим експонатом – легендарним артилерійським тягачем АТ-1Л. Ця величезна машина була придбана у Львівській області, а її реставрація тривала 1,5 роки, кажуть співробітники. Тягач образця 1947 року, спроектирован і построєн на Харківському тракторному заводі. Тягач оказався настільки успішним, що випускався на протяжении 20 років. Машина достаточно мощная, имеет двигатель мощностью 135 лошадиных сил с максимальной скоростью 42 км в час. Мог буксировать прицеп массой до 6 тонн. На сьогодні реставрація майже завершена і вже незабаром тягач займатиме гідне місце серед технічних цікавинок музею. А поки музей поділився із запоріжцями кадрами поїздки цієї гусеничної машини. А подивитися на сотні інших експонатів також можна у Запорізькому музеї техніки Богуслаєва. До речі, серед них є легендарний танк Т-34. До 75-ї ювілейної річниці перемоги акціонерне товариство «Моторсіч» зробило подарунок для всіх запоріжців. Цю військову машину повністю відреставрували і поставили на хід. А окрім цього, у музеї можна побачити літаки, гелікоптери, авіаційні двигуни, мотоцикли та інші дивовижні експонати, більшість з яких є унікальними в Україні.